Вчителька 25-ї школи Тетяна Степанюк розповідає дітям про День подяки. День подяки. Що ми робимо зазвичай в такий день? Ми дякуємо за все, що ми маємо. 3 роки тому до Дня подяки в 25-й школі ініціювали благодійну акцію «Діти дітям». Школярам роздали коробки однакового розміру. Сюди вони складають подарунки для однолітків. В коробках третьокласниць Катерини та Оксани – кольорові олівці, фломастери та солодощі. А ще школярки написали листа. Привіт! Я надіюсь, що тобі сподобається мій подарунок. А також я бажаю тобі щастя, успіхів у житті і здоров'я. Я поклала слайм. Адана підготувала набори для творчості. Дітям буде приємно, бо в них такого може не бути. І ми робимо добро, бо ми дякуємо Богу, що в нас є, і ділимося з цим щастям для других дітей. Третьокласник Нікіта Грищук спакував одразу 2 коробки. Каже, його подарунки для хлопчиків. До хлопчика якогось там, який дуже любить навчатись, невредний, спокійний, набагато ділитись, мені не жалко. Таких учнів, як Нікіта, цьогоріч багато, каже вчителька навчального закладу Тетяна Степанюк. Немає жодної дитини, яка б не взяла участі в цій акції. І вони навіть по 2 коробочки беруть, і дівчинці, і хлопчику пакують, що було. І хто не встиг, вони довозять, докуповують. Можливо, когось не було, дівчинка в нас тільки прийшла, але все одно вона попросила цю коробочку дайте, тому що я обов'язково теж хочу надіслати. Ідею провести в школі акцію «Діти дітям» запропонував батько учениці Олександр Семеніхін. Говорить, у такий спосіб можна навчити дітей бути вдячними і небайдужими. Цю акцію ми запропонували усім, але участь в ній могли брати за бажанням. Ми нікого не змушували щось приносити. 3 роки тому, коли розпочали акцію, думали, що до неї долучиться 100-200 учнів. Але в перший рік долучилося 700 школярів. А цьогоріч кількість коробок більша, ніж учнів у школі. Коробки з подарунками діти пакують у класах, а вже у фоє школи на них клеять наліпки з позначками для хлопчика чи для дівчинки і вік дитини. Головною умовою акції є те, що діти самостійно обирають подарунки, уявляють, що би вони хотіли отримати на День Святого Миколая, на День Різдва і, відповідно, купують те, що би вони хотіли отримати і подарувати цим діткам. Цьогоріч учні 25-ї школи зібрали більш ніж 1000 коробок. Подарунки передають одноліткам на Схід і дітям із сиротинців області. До благодійної акції «Діти дітям», за словами Дученко, долучилися також 1-ша гімназія, Вінницький національний технічний університет, 15-та школа та школа іноземних мов. Наталя Колодій, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.